І так, колеги, чого ми боялись, з тим і маємо справу. Все-таки Славутич нам робити прийдеться. Не то, що прийдеться, і причому спешно. Чого? Ну, Дон продан. Дон продан, він остається в районі. Його купив пан Прихідько Володимир. І я цілком задоволений цим. По-перше, людина буде вже зі своїм власним комбайном. І цей вибір я повністю підтримую. Ну, не то, що я як продавець, а як фермер, невеликий фермер, я повністю його дії розумію. І вони є, мало то, що вірні, вони оправдані з всіх сторін. Він за нього віддав мінімальну суму, яку можна купити такий комбайн. І він повністю його оправдає за 2 сезони. Легко, повністю. Чого так? То що на 100 з копійками гектар, волі-неволі ти віддаєш порядка 100 з копійками тисяч, ну мінімум 100 тисяч віддаєш тільки за найманий комбайн. Це без зарахування солярки. Ну, ми її і не враховуємо, тому що солярка буде тратитися і на його комбайн. Тому, і опять же, порівнянні з тим, що убиралось і що він розходує нічим не більше погектарно, то цей вибір, ну, скажімо так, цей момент, він нівелюється. І ми будемо рахувати тільки гроші, потрачені на найм комбайна. Але коли винаймаєш комбайн, то відношення геть друге в порівнянні з тим, що ти сам на комбайні працюєш. І різниця урожайності і результативності тієї праці, вона в рази ліпша, маючи свій комбайн. Заїхав влажно, звісно, всім стой. Заїхав, потері йдуть по якимсь причинам, звісно, стой. А коли найманий і не в срок уже, бо, звісно, до тебе заїдуть тоді, коли вже у себе тільки уберуть, а в тебе вже може бути пізно, то ти вже ладен аби як, але швидше убрати, бо, опять же, треба і розчитатися, і з тим, і третім, десятим, і так далі. Тому, ну, та це всі прекрасно знають. Тому отак. Я за нього дуже радий. На одного фермера, власника власного комбайна стало більше. І то добре. Тобто на один щабель незалежності людина піднялася. І, опять же, вона матиме змогу більше коштів з цієї невеликої площі лишити в себе в господарстві. І це вже великий плюс, величезний плюс. І вчасність уборки – це немаловажно. Тому я за нього дуже радий. Ну а нам тепер, як де в одному місці помазали перцем, прийдеться швидко, скоро і якомога скоріше поставити оцей, бо ми опять же можемо отак балакати про якісь високі матерії, а самі втрачати більше, чим могли б взагалі втратити. Поэтому треба його встановити і користуватися ним. Понятно, як варіант запасний виход з положення завжди є, але коли свій, то воно геть інше. Так. Була думка його повністю розібрати, повністю дефектувати, там, понабирати все це, накрасити, намазати. Тобто це все круто, це обалденно. Поменять двигатель на иномарку, это тоже классно, и уйти от некоторых вопросов, вот там приводів, гидравлики, и трошки ее перекомпонувати по-іншому, это вообще обалденно. Это, а с другой стороны, це все изобретай велосипед. Да, в принципі, з огляду, якщо отак остановитися і не розвиватися взагалі, то можна отак остановитися і пользуватися тим, що є. І цей. Але коли йде все одно, все йде на те, щоб якийсь момент розвитку включати, то та ліпше, напевно,
трошки обійти ці моменти другий, ми вирішили зробити набагато круче, чим просто покрасити, собрати і все остальне. Ми просто соберемо його, не будемо ні красити, нічого, а просто зробимо його роботоспособним і будемо користуватись. Все, отака крута ідея з'явилась, тобто свідомість формують обставини, як не крути, і в цих обставинах ця ідея, ну, круче не придумаєш. Тому двигатель ми лишаємо, він крутий, він обалденний в плані роботоспособності, він свіжий. Хай ще працює, він не один рік попрацює, а там, дасть Бог, може щось якось і ну, ізобретати велосипед, мабуть, все-таки то воно таке. Ладно. Набагато круче, коли ти маєш більше свободного часу. Да, і опять же спасибо баті, спасибо Максу за те, що все-таки на цю думку, бо все одно, коли зациклився на определенних планах, вони крутяться і ти вже ладен любо на що, но ліж би їх виконати. Але і спасибо Валері. Валера, поки ми їхали, ти мозг мені виклював. І твоя заслуга в тому теж є. Велике тобі дякую. Прав, однозначно прав. Не треба обмежувати себе в часі, красти у себе власними ж руками і дурним розумом той час дорогоцінний, і ліпше його десь приділити собі, родині, близьким. І є багато, на самом деле, не менш цікавих речей, які нас оточують, яким, ну, не приділити час теж було б неправильно. Тому ми його не красимо, ніде нічого, де лопнуло, підварюємо, тобто устраняємо всі поточні моменти по мінімуму. Тобто, якщо узел робочий, прокрутили, продивились, треба підшипнички поміняти, поміняли тільки підшипничок там, де потрібно, де працює, хай ще працює. Все, тобто ми робимо йому зараз поточний ремонт, поточний відновлюваний, тобто там, де вкрадено, докомплектуємо. Нам за ближайші кілька діб повинні ми його розібрати, розібратись з тими узлами, які потребують дефектовки, відновлення, докупити, що де, які моменти до оригінального стану. Тобто зробити його оригінально, максимально швидко, роботоспособним. І все. На наші гектари ми можемо на нього дуже великі якісь амбіції не висувати. Ми ним не збираємося збирати там якісь 1000 гектар. Наші 150 ми навіть в такому умовно плачевному состоянии можемо спокійно накривати, навіть не парясь. Поэтому, понятно, щоб з нього ніде не сипалось, не текло, щоб він був роботоспособним. Убрав, тобто оці 100 часов наработки, це така чуш по сравнению з тим, що зазвичай він робив. Поэтому, ну, як-то так. Ну і що, в ангар заїхав, він зимою простояв в ангарі, його навіть мити ніхто не буде. Поэтому отак. А там подивимося. Отакі плани, я думаю, вони є все-таки, такий задум, він є правильним, він є оправданим, скажімо так. І цей, що треба зробити? По двигателю, понятно, там докомплектувати оці всі привода, там гідравліки відсутствують, все чуш. Ну це ми пізніше списочок цей оголосимо. Може хто в курсі діла, де, може у когось є на розборці і він би хотів би продати, то ми залюбки скористаємося цією можливістю. Саме основне, що нам потрібно зробити, це і конче необхідно, це оця жопа,
її перекрамсати, во-первых, зменшити вагу, значно зменшити. Тобто оте дишло, мажару ніхто цепляти, звісно, не буде, все відходить. Оця зад весь відходить. З соломотрясами там проблема, це ми потім коснемося. З решетами верхніми проблема, теж ми коснемося, чи будемо правити, чи нові купляти. Тобто оцю дефектовку провести треба. З циліндрами повна, з шкварнями, коротше, це все треба буде перебирати і до цього ще вернемося. Ну, саме головне, саме те крупне узлове, це нам треба січку зробити, щоб вона і полову розкидала, в тому числі. Тобто максимально зробити, ну, в наших умовах в нульовій технології це дуже важливий аспект. Тобто приділити максимальну увагу січки, яка буде розкидати повністю все, що ззаді з комбайна виходить, якомога рівномірніше. Оце перша задача. Друга задача – зробити його по тим всім узлам роботоспособним. Єдине, що я поізвращаюсь, це 100%, я знаю, я оцю срань терпіти не буду, оту вихлопну трубу, яка з завода, блін, зригана, як не знаю що. Ну, я так вважаю, таке моє бачення, я зроблю свій вихлопний тракт. Це єдине, на що я не полінюсь потратити час. Оте, воно мені зовсім не подобається. Так, ну а во всьому іншому він в принципі, ну, куди не йшло, ще і адекватний. Так, з жопою понятно, однозначно треба буде її переробляти. І шнек. Шнек вигрузочний, він, ну, звісно, нас не влаштовує, ми не можемо ним завантажувати напівпричепи, навіть не дуже високі. Тому з шнеком будуть, звісно, якісь маніпуляції проділені. Чи то буде тут кут, чи то буде довжина, чи то може все разом. Це однозначно ми до цього прийдемо. В бункері там взагалі півбункера якоїсь чуші, типу трава непонятна. Коротше, розборка, дефектовка тільки самих важливих агрегатів. А так передивляємося, що, як і чому, і по мінімалці ми його встановлюємо. Тобто мета якомога менше часу використати для цього і як скоріше, чи як доцільніше до нас підігнати його під наші умови. Хай працює той двигун, він ще працюватиме довго, дасть Бог. По січці я сказав. А все остальне, ходовку передивимося, де там які шланги не вистачає, доукомплектуємо, бо він був розворований, тут видно. І тут познімано все тече, шлангів частково немає, десь болти зірвані, десь ще щось. Ну це все, понятно, прийдеться його там тяги доустановити, рычагів там не вистачає частково. Ну це все, я думаю, ми, ну, хочеш не хочеш, мусиш. Тому отак. Ну а там по ходу будемо дивитися. Отакий задум, отакі нововведення. Тому, ну що, самі це закрутили, самі будемо розхльобувати. Ну а кому цікаво, слідкуйте.